конкретно що ви збираєтесь робити, як один з найбільших лісокористувачів в країні і орган, який уповноважений контролювати пожежну ситуацію в українських лісах? Нам необхідно суттєво обновити парк протипожежної техніки, 73% якого на сьогоднішній день зношено і експлуатується більше 16 років. Які у вас пропозиції по цьому питанню? Для цього, по наших підрахунках, для оновлення протипожежного парку, для влаштування інших міроприємств, нам необхідно десь біля 250 мільйонів гривень. Ну, і де ви їх збираєтесь взяти? Частину цих грошей ми використовуємо з власних резервів і з ресурсних областей. Крім того, потрібно на сьогодні... Скільки в цьому році ви коштів витратите? У вас в цьому вашому агентстві лісового господарства бізнес там іде такий аж гай шумить. І це буде окрема моя розмова щодо того, яким чином вирубається ліс і як він іде на експорт. У мене питання, де гроші, які йдуть від вирубки ліса, і чому ці гроші не йдуть, в тому числі на оновлення парку, який 30 років у вас не оновлюється? 30 років тільки в кишені набивали. Я повної уваги. Скільки ви заробляєте, скільки ви витратите в цьому році на придбання нової техніки? Порядка 4 мільярдів сплачено податків галузю. Нами заплановано закупити техніку в цьому році на 50 мільйонів гривень. Нову техніку для оновлення машино-тракторного парку. Хочу вам порадити швидко зібрати ваші лісові, як вони там, ці установи ваші, державні підприємства. Швидко. Тому що літо, ви сказали, що восени, точніше, весною пожежі відбувалися. І восени. Весна вже закінчилась, вже літо почалося. І ви до літа не готові. Значить, невідкладно зібрати терміново державні підприємства, мінімальний пакет замовлень для придбання техніки. Гроші у них є. Їх, якщо потрусити, то вони ще техніку для Державної служби з надзвичайних ситуацій здатні купити. Понятно? Так. Тепер, по інформуванню населення, що ви будете робити в цьому питанні? Значить, заплановано, якщо вже говорити про те, що проведено, проведено більше 2000 інформаційних виступів в засобах масової інформації і заплановано порядка скільки ж ще інформаційних виступів у засобах масової інформації на обласних рівнях і на загальнодержавних рівнях. Що ще ви збираєтесь робити? Піші патрулі. Скільки у вас людей задіяно? У нас задіяно на сьогоднішній день в охороні лісів більше 3000 людей. 3000 людей на охорону лісів на яку це територію? Це на 10 мільйонів гектарів. Ну, то, в принципі, 3000 людьми можна відмоніторити 10 мільйонів гектарів. Ну, на цей період часу, на час пожежонебезпечний, вам треба терміново взяти на тимчасову роботу додаткову кількість людей для того, щоб люди ходили і спостерігали. З одного боку, зарплату людям дасте, додаткова робота, з іншого боку, це єдиний шлях, як зараз можна в тому числі уникнути пожеж. Тобто піші патрулі. Так само з вашими державними підприємствами невідкладно на тимчасову роботу взяти людей для того, щоб здійснювали моніторинг пожежної ситуації. Закон передбачає, що саме лісокористувачі несуть відповідальність за стан дотримання пожежної безпеки. В тому числі і за пожежну техніку, і за пожежників, і за засоби гасіння пожежі. Тому Микола Олександрович, ваші хлопці повинні здійснити перевірку лісокористувачів на предмет наявності у них засобів пожежогасіння по всій країні. А всі ті, хто мають ліси в користуванні, і я звертаюся до керівників обласних адміністрацій, до керівників регіональних підрозділів служби з надзвичайної ситуації, повинні забезпечити працюючу техніку, повинні забезпечити огляд, постійний огляд і спостереження за лісами. І повинні зробити все для того, щоб у нас в цей літній період, коли надзвичайно небезпечна ситуація щодо пожеж в лісах, ми пройшли. Причому я не виключаю, що лісові пожежі ще й будуть умисно провокуватися. З одного боку, це корупціонерами, які незаконно вирізають ліси,
Це і лісове господарство, і інші землекористувачі. Це вже не поодинокі факти були. А з іншого боку, ні в якому випадку не можна знімати з порядку денного російську терористичну загрозу. І тому це робота також Міністерства внутрішніх справ щодо попередження будь-яких спроб по умисному підпалу лісів.